Поліцейські трьох областей України об'єдналися заради допомоги сім'ям з дітьми, що постраждали від війни. Правоохоронці Черніської, Вінницької та Чернівецької областей об'єднали зусилля, щоб допомогти і підтримати тих, кому зараз найважче дітям, сиротам і малечі, яка на війні втратила одного з батьків, а також сім'ям, які змушені були покинути свої домівки. В рамках започаткованого поліцією благодійного проєкту від серця до серця вдалося зібрати необхідну допомогу для майже 200 сімей, у яких виховуються понад 300 дітей. Кивну участь у акції також взяли благодійні фонди. Таким чином, завдяки спільній роботі, видачу допомоги змогли організувати у восьми куточках Чернігівської області. Повідомляє на своїй сторінці ВНП у Чернігівській області.